Hello, my dear second graders. Hello, my dear children. I hope you're fine today, because today the sun is shining and it's quite warm outside. Доброго дня, шановні глядачі мого каналу Forget Me Not. Сьогодні ми у походних умовах, у польових умовах продовжуємо з вами огляд наших уроків, розбір наших уроків. І так, сьогодні у нас з вами вже останнє заняття буде за модулем 7. Сьогодні у нас на уроці ревіжн, повторення, як за підручником, так і за робочим зошитом. Ну і потім в кінці ми подивимося уроку, чого ж ми вже досягли, що ми з вами вміємо робити. Now I can. Отже, за підручником працюємо ми з вами на сторінках 86 і 87 сьогодні. І так, task 1, look and say. Поглянь і скажи. Отже, у нас є продукти, ми маємо сказати, що нам подобається і що нам не подобається. Ну, звичайно, ми в образі будемо цієї дівчинки. Отже, у нас є продукти sandwiches, бутерброди, meat, м'ясо, chicken, це курча, курятина, cheese, сир, ось він трошки нижче, ну і паста, макарони, так, паста. I like, говорить дівчинка. I like sandwiches, I like chicken, I like meat. Так? Також вона можна сказати про неї. She, так? Вона любить. She likes. Після she додаємо до слова like закінчення s. She likes sandwiches, she likes chicken, she likes meat. Що в їй не подобається? Говоримо від її особи, так? I don't like pasta. I don't like cheese, I don't like rice. Okay, I don't like pasta, I don't like cheese, I don't like rice. Great, well done. So, якщо ми хочемо сказати про неї у третій особі, про неї, що вона не любить, ми говоримо she doesn't like. She doesn't like pasta, she doesn't like rice, she doesn't like cheese. Окей. Розкажи від першої особи, що дівчинці подобається і що їй не подобається. Може, ще раз. I like sandwiches, I like meat, I like chicken. Що мені не подобається? Ми говоримо від імені дівчинки. I don't like cheese, I don't like pasta, I don't like rice. Listen, point and say. Послухай, покажи і назви. Отже, слухаємо, повторюємо, показуємо на відповідний малюнок за диктором. One. I like cabbage. I don't like beetroots. Two. I go to school at 8 o'clock. Three. I go home at 3 o'clock. Four. I don't like donuts. I like cake. Ну, а потім необхідно написати write about food you like, you don't like. Напиши про ту їжу, яка тобі подобається і яка тобі не подобається. Great. Well done. Переходимо тепер до робочого зошиту. За робочим зошитом ми працюємо на сторінці 55. І так, перша вправа – How healthy is the food you eat? Наскільки здорову їжу ти споживаєш? Follow the route and find out. Слідуй за цим маршрутом і дізнайся. Then say, а потім скажи. Ну, мені одразу хотілося піти за цим маршрутом, так? Fruit. So, I like fish as well, and I like milk. So, bravo, you eat very healthy food. Bravo, ви споживаєте дуже здорову їжу, good for you. Okay, далі, ну якщо хтось обирає, наприклад, candies одразу, так, цукерки, переходить потім до donuts, пончиків, переходить потім до french fries або chips, картоплі free,
То you don't eat healthy food. Ви не їсте здорову їжу. Try to eat more healthy food. Намагайтеся споживати більше здорової їжі. Ну і у кого вийшов середній варіант? Good, гарно. But eat more healthy food. Але споживай більше здорової їжі. Ось така порада для нас. So, I hope you all of you eat healthy food. Я сподіваюся, що усі з вас переважним чином споживають здорову їжу. Of course, sometimes we like eating some candies, some sandwiches maybe, or some french fries. But we must follow healthy way of life. Ми усі маємо слідкувати за своїм здоров'ям, так і вести здоровий стиль життя. So, and now let's turn to our pupil's book. Повернемося до нашого робочого підручника, так? До сторінки 87. Давайте з вами перевіримо, що ми вже вивчили, так, за цей модуль. І так, now you can. Зараз вже ти можеш. Say and point. Сказати, назвати ці продукти, так, і вказати на них. Дивіться, в мене було питання наприкінці минулого модуля, як працювати з таким завданням можна. Ну, звичайно, запитували батьки, питали батьки. Отже, ну, спершу можна, звичайно, з дітками разом прочитати ці слова. Потім можна закривати їм на саме слова, так, і залишати лише малюнки. І просити їх називати ці слова самостійно вже, без підказок. Ну і, звичайно, апогей вже перевірки таких слів може стати диктант. Можна диктувати як англійською мовою, і щоб дитина також писала англійською мовою, ну потім можна диктувати українською мовою, нехай записує англійською. Ось. Тобто таким чином можна тренувати ці слова. Звичайно, краще мати flashcards, такі так звані картки, на яких є цей малюнок, малюнки цих предметів, щоб показувати по окремості, так, кожну. І щоб дитинка повторювала, називала цей малюнок і вказувала, що це за продукт або об'єкт. Так було б, звичайно, краще. Окей, давайте зараз з вами повторимо, що ж ми вже з вами вивчили. Meat. Cereal, bananas, salad, beans, rice, bread, fruit, milk, chips, fish, pasta, cheese, sandwich, tomato, soup, donut, cabbage, beetroot, sour cream, chicken, juice, tea. Ось вже скільки продуктів ви вже знаєте, так, під кінець цього модулю. Ви можете назвати, який продукт вам подобається, I like, який продукт з цих, переліку цих продуктів вам не подобається. Наприклад, I like fish and rice. I don't like tomatoes and soup. Why not? So, also, you can say and point. Крім слів, ми протягом цього модулю ще вивчили такі вирази, як get up, прокидатися, go to school, йти до школи, go home, йти додому, go to bed, лягати спати. Тобто ми вже англійською мовою можемо розповісти про свій розпорядок дня. Ще ми вчили, у котрій годині ми це робимо, пам'ятаєте? I get up at 7 o'clock. Я прокидаюсь о 7 годині. I go to school at 8 o'clock. I go home at 2 o'clock. I go to bed at 10 o'clock. Пам'ятаєте, ми також з вами вчили ще і години, і запитували, what time do you get up? О котрій годині ти прокидаєшся? What time do you go to school? О котрій годині ти йдеш до школи? What time do you go home? О котрій годині ти йдеш додому? What time do you go to bed? О котрій годині ти лягаєш спати? Третя вправа показує, що ми вже можемо складати маленькі, коротенькі діалоги. So, I like chips. Do you like chips? Я люблю чипси. А тобі подобаються вони? No, I don't like chips. Ні, не подобається. Мені не подобаються чипси.
Також ми можемо запитати, скільки коштує щось, так? How much is the sandwich? Скільки коштує sandwich? It's 3 euros. І відповісти, так? Він коштує 3 євро. Ну і, звичайно, ми можемо запитати, о котрій годині ти щось робиш. What time do you go to school? О котрій годині ти йдеш до школи? I go to school at 8 o'clock. Я йду до школи о 8 годині. На цьому це все. That's all for today. Сьогодні ми з вами завершили модуль 7. На наступному уроці ми з вами починатимемо новий модуль. Він буде останній у цьому навчальному році. Модуль 8. Clothes – одяг. Будемо говорити про одяг, який ми любимо носити. А на сьогодні все. Я вам бажаю гарного дня, натхнення, наснаги, терпіння і віри у найкраще майбутнє для нас. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей. Goodbye. Thank you.